Всім привіт! Я координатор стратегічних комунікацій Ради національної безпеки Білого Дому, Джон Кірби. Сполучені Штати ні прямо, ні побічно не причетні до диверсії на газопроводах «Північний потік» і «Північний потік -2». З таким твердженням я виступив у неділю в ефірі телеканалу. Сполучені Штати ніяким чином не причетні до цього, сказав я, у відповідь на відповідне запитання ведучої, і додав, що в статті, опублікованій американським журналістом Сеймуром Хершем, немає ні крихти правди. 8 лютого Херш, що спеціалізується на проведенні журналістських розслідувань, журналіст Сеймур Херш у своїй статті з посиланням на джерело заявив, що вибухові пристрої під російськими газопроводами заклали в червні 2022 року, під прикриттям навчань «Балтопс-водолази» в США за підтримки норвезьких фахівців. За відомостями Херша, рішення про проведення операції приймав особисто президент США Джо Байден. Китай закликав провести розслідування підривів «Північних потоків». Керівник прес-служби Ради національної безпеки Білого Дому Едріан Уотсон у відповідь на запит також назвала версію, викладену Хершем, досконалою брехнею і повною фікцією. Друзі, канал потребує вашої уваги, фінансова підтримка дуже виручить нас. Реквізити в описі. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. Всім пока!